Гіпноз можна використовувати по-різному. Головне – зрозуміти, як це працює і чи приносить вам користь. Отож, про гіпноз, про гіпнотерапію будемо говорити з Наталією Коваль. Це дівчина, яка гіпнологиня і регресологиня. Я думаю, сьогодні ми дізнаємося більше про ось те, чим ви займаєтесь, особливо регресологиня. Що це таке? Я думаю, що ви розкажете. Наталочка, дуже раді бачити сьогодні в вашій студії. Так, дякую дуже за запрошення. Для мене честь бути знову в вашій студії. Добре, що приїхали. Так, ви живете зараз не в Україні. Але поки що тут. І ми скористалися цією можливістю. Отож, з приводу гіпнозу, скажіть, будь ласка, дуже багато міфів існує. І кажуть, що за допомогою гіпнозу можна з людини все зробити, що тільки можна. Так, і інформацію якусь витягнути, і зробити так, щоб він потім не пам'ятав. І шахраї часто користуються гіпнозом. Так от, яка користь від гіпнозу? Дякую за запитання. Дякую, що ви відразу почали, знаєте, з таких от страхів, тому що зазвичай, дійсно, коли люди дізнаються, що займаються гіпнозом, то такі реакції бувають: не треба моїй голові повертатися, або ж, як сьогодні мені на Фейсбуці написали, дивіться, не заграйтеся. І це зазвичай такі фрази йдуть в людей, які пов'язані з релігіозними якимись напрямками, або мають містичний склад думки, тому що гіпноз завдяки телебаченню склалося таке враження, що це щось містичне або щось таке, що, знаєте, контроль, влада однієї людини над іншою. А зараз я вам відкрию таку таємницю. Насправді гіпноз – це звичне фізіологічне становище для кожного з нас. Тобто ми можемо потрапляти в цей стан, так, якщо захочемо? Так? Я вам більше того скажу. Мінімум 2 рази на день кожен з нас потрапляє в цей стан. Угу. А перший раз – це коли ми ввечері йдемо спати, і другий раз – це на ранок, коли ми прокинаємось. Тому що насправді гіпноз – це такий трансовий стан між явою і сном. Тобто ми, якщо людина спить, впритаємо її хоч годинку на день, то вона в будь-якому разі входить в цей стан. А також трансові стани можуть відбуватися, якщо, наприклад, ми їдемо за кермом. І, можливо, глядачі, ви коли-небудь були в ситуації, коли їдеш, і потім такий: боже, як я ці 50 кілометрів приїхав, що було? Тобто наше тіло автоматично робило все, орієнтувало, що навколо нас хтось їде, зчитувало знаки, але ми цього не пам'ятаємо. Це теж трансовий стан, це теж гіпноз. Угу. Просто ми це, можливо, вже не помічаємо, так багато відбувається цього в нашому житті, і, можливо, так і не називали це. Але ось це гіпноз, як ви кажете. Так. Чи можна за допомогою гіпнозу вилікувати людину? І зараз ми будемо, мабуть, торкатися таких для нас корисних, потрібних тем, коли, наприклад, люди потрапляють у залежності, так? Коли люди, наприклад, хочуть вилікуватись від захворювань серйозних, коли є травми, коли є такі синдроми, з якими важко впоратися іншими методами, ось чи може гіпноз допомогти? Дивіться, я за те, щоб нічого не вважати панацею. Тобто гіпноз дійсно це дуже сильний інструмент. І дійсно він дає дуже глибинні зміни в людині. І завдяки ньому можна досягти швидких і класних результатів. Але треба розуміти, що такої, щоб панацеї від усього, таблетки такої чарівної, немає ще в цьому світі. І тому тут є поєднання. Тому що, як я сказала, що гіпноз сам по собі – це просто фізіологічний стан людини. Це коли от наш мозок, він випромінює хвилі певної частоти. І тобто гіпноз – це певний стан. Наприклад, коли ми з вами зараз спілкуємося, це бета-стан, це активність. Коли ми заспокоїмося або переходимо в сон, це інший стан. Тобто оце є гіпноз. А далі це інструменти, що ми робимо, коли людина в цьому стані. І тут вже все залежить, по-перше, від фахівця, наскільки він кваліфікований і наскільки він може розуміти дійсно, в чому корінна причина проблеми людини. А друге – це сама людина. Тому що людина завжди має свободу вибору. І навіть коли хтось приходить з якоюсь проблемою і каже, я б хотів би її вирішити, але є вторинні вигади від цієї проблеми, то тут дуже важко допомогти людині. Так. Треба, тобто, працювати з мотивацією. Так, якщо вигоди є, то треба ж тоді якось зрозуміти, чи вам треба її вирішити, чи все ж таки вигоди переможуть. Так. А ось кажуть, люди є гіпнабельні та ні. Ось що з цим бути, як з цим бути? Чи справді когось можна загіпнотизувати, а хтось не піддається?
А знаєте, я не знаю, це гарна чи погана новина, але нас всіх вже загіпнотизували. Хто? Дивіться, до 7 років формується психіка людини, наші уявлення, наші сценарії, як ми живемо. І наші батьки, і наш соціум, всі, хто нас оточували, вони на нас впливали. Тобто до 7 років ми вже запрограмовані, загіпнотизовані. І тому, коли вже в дорослому віці люди приходять і кажуть, що не треба, вже пізно. Вже пізно, з напою вже все зробили, тому моя порада – вчитися інструмент, щоб якось розпрограмуватися і нарешті війти в контакт з тобою, почати жити своє життя. От. Щодо того, я забула. Далеко пішла, забула. З приводу прогнозування, з приводу того програмування, так, яке зробили з нами ще батьки в дитинстві, то ми можемо бути собою і починати нове життя. Так? І саме тоді людина починає вирішувати якісь свої, там, ставити мету, наприклад, так, іти не тими програмами, які вже закладені, а чимось своїм. Отут справді важливо. От, знаєте, знов-таки, я не хочу бути із цієї серії «А баба Яга проти», знаєш, так, що, нехай що буде, не скажете, це ж добре. Але насправді є сценарії родової системи. І виходить, що от коли, наприклад, ми там діти, це всмоктуємо, насичимося цьому. Є те, що ми всмоктуємо свідомо, а є те, що несвідомо. Тобто ми це зчитуємо, воно є в просторі, але нам ніколи про це ніхто напряму не сказав. І ми, коли виростаємо, то виходить, свідомо ми цього не знаємо. І часто відбувається, знаєте, так, людина виростає і каже, все, я не буду як батьки, я буду інакше. Це антисценарій, тобто все на людина обмежена. Тобто є родова система, яка передала людині певні сценарії, і ми, вважаючи, що в нас є свобода вибору, ну, грубо кажучи, є 10 сценаріїв, ми з них обираємо. І обираємо той, який все ж був родовим. Так, тому що ми не знаємо, як інакше. Ми інші просто не бачимо в своїй системі. Чому кажуть, щоб люди ходили до психологів, до якихось фахівців, щоб дізнаватись, а як ще інакше можна? А треба так? А дивлячись як, якщо людині добре в тому, як вона живе, вона задоволена, ні, навіщо, як то кажуть, навіщо ремонтувати те, що і так працює. Але якщо, наприклад, є якісь циклічні події, які засмучують людину, якісь повторювання, або, знаєте, як то кажуть, якісь, ну, якщо знов таки в містику піти, якісь там прокляття родові, або якісь там події, що з роду, з покоління в покоління передаються, то, звісно ж, треба, тому що це не вирок. З цього можна вийти. І навіть людина, от що дуже цікаво, тому що я ж багато з клієнтами працюю, от як виходить, що є хтось такий, знаєте, щасливчики, а є, ну от людина просто по життю йде, хоч фільм знімай. Постійно от на рівному місці знаходить для себе якісь там пригоди так, в лапках. А чому так, насправді? От тому що запрограмована. Людина, отак будеш розмовляти, людина буде казати, я не хочу, я вже там замирилася, я хочу інакше, це не моє. Але вона глибоко в підсвідомості запрограмована, що життя складне, життя важке, що навколо неї завжди якась там небезпека. І вона оцим програмуванням навколо себе таке створює. І справа в тому, що наша підсвідомість працює в 25 тисяч разів швидше, ніж свідомість. Тобто ми навіть не встигаємо відреагувати і зрозуміти, що відбувається навколо нас і чому ми саме це обираємо. І тому якраз, коли ми вчимося робити медитативні, гіпнотичні практики, що це робить? Ми, тобто гіпноз, як ще кажуть на нього, це таке лазерний фокус уваги. Тобто ми переводимо увагу в себе, входимо в контакт з собою, тому що люди дуже розірвані всередині. Ми такі, знаєте, якщо от, наприклад, знаєте, ці як картини зараз є, пазли складати. От зараз, особливо в тому стані, в якому зараз наша країна, люди, які тут живуть, це взяли просто цей от пазл, отак от зробили, і все, людина розірвана. І навіть ті частиночки, які мають бути поруч, я вже не кажу про те, щоб вони сходилися, вони навіть поруч не лежать, вони десь. І як така людина може приймати якісь рішення, як людина може відчувати себе, це неможливо. І якраз от гіпнотичні стани, тілесні практики допомагають оці пазли хоча б до гурту зібрати, а потім вже якось починати, щоб вони входили. Тобто людина до своєї первозданності поверталася. Насправді це ж треба ще зрозуміти, що з тобою щось не так. Багато є людей, які будуть до останнього відмовлятися, казати, та все нормально. Ну так, значить, треба. Так, а ми ж нікого не примушуємо. А насправді, от як зрозуміти, що ну справді ну не так і не так, і треба щось змінювати? Дивіться, як зрозуміти, якщо людина живе і вважає, в мене все нормально,
ну все, нехай буде нормально. Якщо хочеться інакше, то тут треба розбиратися. Хочеться інакше, тому що це дійсно я хочу, я відчуваю, що в мене більший потенціал, я можу більше зробити. Чи я хочу інакше, тому що мене з усіх боків програмують, що ти можеш більше, ти можеш їздити на Бентлі, тобі треба літати там першим класом, великий будинок, але ж не у кожного є на цей потенціал. І тобто людина з певним потенціалом, вона оцим роздратована, ну, її система нервова, і вона хоче більшого, і потім живе з таким от дискомфортом, так, дисбаланс. А насправді, коли вона розбереться, то вона зрозуміє, що її можливості, ну, дійсно, той потенціал, який в неї є, він інший, і вона може бути щаслива в тому, як, де вона є. Але дійсно є люди, котрим і так все добре в житті, не треба робити, ну, там, якісь речі. Ну, от, Наташка, ви добре сказали, що можна насправді зрозуміти, якщо у вас є багато того енергетичного складового, і ви можете більше, і ви можете, може, цілим світом, наприклад, якось рулити, так? То тоді, можливо, треба з цим попрацювати? Можливо, є хтось, у кого справді є такі задатки? Як це побачити? Як ви це бачите? А по-перше, ну, знаєте, тут тоді, якщо вже казати про такі речі, то тут треба виходити вже з рівня свідомість, підсвідомість, і виходити на рівень, що ми про це з вами не домовляли спочатку, але про те, що ми є духовними істотами. І я не знаю, чи можемо. А бачите, там можемо, ну, ви можемо ми в таку тему йти. Просто бачите, вийшло, вийшло, так, у нас це все ж те питання розглянути, то хотілося б дізнатися, чи це можливо, так? Ну, можна, якщо коротко. Так, дуже коротко, насправді можливо, тому що зараз дійсно відбуваються трансформації. І дивіться, той стрес, в якому живуть люди, це є якраз то, коли люди будуть відчувати більше такі сплески духовності. А, тобто, як я свого часу була військовим волонтером, і коли ми їздили в зону тоді ще АТО, нам казали, що всі атеїсти до першого бою. Коли починається бій, всі стають віруючими. От, тому в людях закладена духовність, і дійсно зараз є ті душі, які прийшли для того, щоб створювати духовне пробудження. І це зовсім не про те, щоб бути належним до якоїсь релігії чи секти. Це світосприйняття і відношення людини до людини. Тобто це саме про це не про релігію. Ну так, ну тобто це вже таке досить індивідуальне, мабуть, якщо людина розуміє, що потенціал більший, так, в неї чогось замало, в неї щось є, але вона здатна, то, мабуть, можна працювати. З приводу гіпнозу, все ж повернемось, чи може він зашкодити? У яких випадках гіпнози справді краще взагалі не чіпати цю тему і людині краще взагалі не підходити до цього питання? Ну, є протипоказання, коли у людини є психічні розклади. Наприклад, якщо хтось лікується у психотерапевта, то, звісно, якщо до мене така людина приходить, я про це маю знати. Люди, які вживають якісь психотропні засоби теж. А потім тут ще питання, до якого фахівця звернутися. Тому що зараз наразі є дуже багато курсів, які там за місяць-два випускають випускників, які кажуть, що ми гіпнокоучі. І справа в тому, що ввести людину в трансовий стан дуже легко. Питання, а що з нею потім там робити? І наскільки фахівець знає, а якщо у людини пішла абреакція, а якщо у людини вона кудись в своїх спогадах пішла в якусь дуже травматичну для неї ситуацію? І от що робити, коли людина там? І от тут саме фаховість того спеціаліста, до якого людина звернулася, і відіграє ключову роль. Чи людина з цього повернеться зціленою, чи навпаки її там розірве? Ну ось, я про це теж хотіла запитати вас, Наталочка, як насправді, чи зараз це підтверджено Всесвітньою організацією охорони здоров'я, наприклад, так? Тому що ми розуміємо, що можна і нашкодити. І, мабуть, є такі фахівці, які ще не мають ті достатньо сертифікації, і, можливо, ще й не можна їм займатися такою практикою, так? А є люди, які вже мають достатній рівень, і вони вже могли би щось робити, так? І знають, як вивести людину з цього стану. Це дуже важливо, так? І не нашкодити їй. Так, це дійсно так, але я думаю, що все-таки нам важливо зараз теж сказати про те, що, в принципі, практиками самогіпнози кожна людина може займатися. Тому що гіпноз – це не просто про те, що я там відключився, да, і зі мною щось роблять. Ні, це про те, що людина входить в контакт з собою, збалансування, відновлення своєї цілісності. І якраз в умовах війни це те, що людям потрібно – відновити себе, вижити, прожити. І коли от все тільки почалось, у багатьох був стан замирання,
Тобто це нормальна реакція, да? Бийся або біжи. От. І багато хто завмер, але життя триває, і для людини фізіологічно дуже важливо продовжити жити. І потім ще, коли ми в цьому замершому стані, колись все закінчується, так само війна закінчиться. І це про те, що всі психологи і фахівці зараз кажуть, що насправді дійсні справжні проблеми ми побачимо, коли війна закінчиться. Тобто, коли наш організм відчуває, що все, небезпека минула, от тоді все повилазить. І психосоматичні захворювання, і психічні захворювання. Саме тому зараз дуже важливо людям розуміти, як відновлювати себе, що з собою робити, як давати собі цю підтримку і опору. Як? От якраз дуже добре, що у нас є декілька хвилин, ми можемо про це поговорити, mm-hmm. можливо, ви дасте ще й практичні рекомендації. Mm-hmm. Дивіться, ну, по-перше, є вправи дихання. Тому що коли людина в стресі, вона замирає і дихання стає поверхневим. І взагалі дихання має бути животом. Таким чином ми повертаємо себе в життя. І для багатьох з людей це не є типовим дихати животом, особливо для жінок. Жінки звикли дихати груддю. І от якщо ви самі теж спробуєте, вдох, живот підіймається і видих підтягується. І от таким от чином спокійно, повільно подихати, ви відчуєте, як приходить певне заспокоєння, тобто заспокоюється наша нервова система. А потім відчути себе в моменті. От хто ми? Бажано не опускати очі, а тримати їх прямо. І знаєте, так от, якщо ви дивитесь якусь точку напроти вас, не дивитись на неї конкретно, а так от наче розпливає цей погляд, і от відчути, що зараз відчуває моя права рука, що відчуває мізинець на лівій нозі. І отак от просканувати своє тіло, гамілки, стегна, живіт, спина. І таким чином ви повертаєтесь в себе. Відбувається уповільнення, і коли людина входить в такий стан, що відбувається, наша гормональна система змінюється. Тому що всі наші емоції, все, що з нами відбувається, це біохімічні реакції. І коли людина звикла в такому темпі, по-перше, ми живемо в місті, а це вже темп, це вже нам дає кортизол, а по-друге, стреси. Тобто, і ми повертаємо собі коктейль, хімічний, біохімічний коктейль здоров'я. Тобто, коли людина здорова, коли в неї баланс. Можемо відновитися таким чином, так? Mm-hmm. Ну, заспокоїмося. От я зараз відчула таке заспокоєння. Mm-hmm. Ми тут в моменті з вами, mm-hmm. в прямому ефірі, знайшли ось той, якраз той стан, який нам дав можливість трошки відновитися. Mm-hmm. І дуже хотілося б, щоб наші глядачі також трошки зосередились на собі, так? Mm-hmm. Зробили такі рекомендації, які Наталя тільки що дала нам. Ну, насправді, їх у вас багато, інструментів різних, mm-hmm. але зараз за одну хвилинку ми mm-hmm. змогли зробити оце, це теж дуже допоможе. Можна буквально два, дуже швидко. Ще, так, коли ви відчуваєте стрес, можна отак от собі робити, це теж заспокоює. І тримати? Отак так, тримати? От просто покласти і тримати. Нічого не аналізує, прямо так от хорошо покласти, щоб не було простору, mm-hmm. і тримати. А от, і так кілька хвилин. І друге, це тряска називається, і теж, тобто, коли ви стоїте і повністю отак тіло, все, голова, все, що хочете, так зрушити, і за кілька хвилин відчуєте, як оце стрес, він відходить і відновлення, і ще бадьорість приходить до людини. Так що ви теж між ефірами можете 2 хвилинки протрусилися. Класні рекомендації. Наталія Коваль сьогодні була на нашій студії, гіпнологиня, чудова дівчина, яка сьогодні дала нам таку велику кількість різних порад, аби відновитися, аби відчути себе живою, справжньою людиною. І таким чином ми зможемо перенести будь-які негаразди. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ще і ви завжди можете побачити наші випуски у YouTube, тож пишіть ті ваші рекомендації, можливо, ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що ми для вас робимо. До побачення.